Про те, що буде із доларом та євро, та які ризики нині для української банківської системи, будемо говорити сьогодні в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль, вітаю вас. Разом зі мною на відеозв'язку Михайло Демків, фінансовий аналітик групи ICU. Вітаю вас сьогодні. Доброго дня. От перше, що усіх цікавить, і думаю, наших телеглядачів, наскільки може зрости долар та євро до української гривні? Справа в тому, що після 24 лютого в країні утворилося декілька курсів іноземної валюти. Раніше в нас, в принципі, був ринковий курс, який коливався в залежності того, що відбувається з економікою, і між безготівкою і готівкою був невелика різниця. Зараз курс долара офіційний закріплений на рівні 29,25, і в принципі Національний банк оголосив, що планує зберігати його як мінімум до завершення дії військового стану. Однак останнім часом відбувся такий перегляд припущень. Нас почали, в принципі, готувати до сценарію, що війна не закінчиться незабаром, а буде тривати як мінімум якийсь період часу. Відповідно, це передбачає якусь зміну в економічній політиці уряду. І однією з таких можливих змін – це є відпускання офіційного курсу від 29-25. В результаті цих, напевно, розмов ми побачили такого роду ажіотаж на валютному ринку той, який існує не зовсім офіційно, сірому ринку, готівковому, і побачили значне зростання курсу валюти. Цьому сприяло також і зміна політики Нацбанку, яка стосується розрахунку картками за кордоном. Близько 4 мільйонів українців знаходяться зараз за межами нашої країни і, розраховуючись власними гривневими картками, знімаючи з них готівку, вони тим самим створюють, хочуть цього чи ні, тиск на курс, оскільки Нацбанк повинен продавати валюту з резерву для того, щоб провести ці платежі. І в минулу п'ятницю Нацбанк оголосив, що він більше не обмежуватиме банки у тому, який максимальний курс вони можуть ставити. Раніше це було плюс 10% до офіційного. В результаті чого ринок це сприйняв нервозно, як сигнал про те, що офіційний курс будуть відпускати. Національний банк сказав, що наразі не налаштований це робити і зберігатиме офіційний курс на рівні 29-25. Це погано для тих, хто заробляє у валюті. В першу чергу це українські експортери, які продають те саме зерно, а також IT-спеціалісти, ФОПи, які працюють за кордон, які отримують свої доходи у валюті і змушать їх конвертувати по офіційному курсу 29-25. При тому, якщо вони хочуть розрахуватися, наприклад, навіть на волонтерство, то вже по новому курсу картковому вони втрачають гроші і змушені купувати валюту по вищому курсу. Зараз ми бачимо певну стабілізацію ситуації на готівковому ринку. Я би це, в принципі, пов'язав з тим, що коли є якийсь пік зростання курсу, то він стабілізується переважно трошки нижче того рівня, який він досяг. Досяг він, напевно, максимум у п'ятницю, понеділок, коли новини, такий ажіотаж був більше. Все залежатиме в майбутньому від того, скільки валюти надходитиме в Україну. На даний момент експорт з України є дуже обмежений через те, що російські окупанти блокують українські порти, через які йшов експорт, а велика частина витрат у валюті компенсується допомогою наших західних партнерів. Попри великі обіцянки, ця допомога ще не є досить великою. Не перевершили за 3 місяці війни 10 мільярдів доларів, в той же час, як за оцінками Міністерства фінансів України, державі потрібно 5 мільярдів доларів щомісяця, тобто значно більші суми. Якщо порти будуть розблоковані, про що йдуть періодично розмови, та або буде збільшений обсяг допомоги від західних партнерів, це
безумовно позитивно вплине на ситуацію на валютному ринку, і ми побачимо, напевно, укріплення гривні. Але, в принципі, за базовий сценарій, я думаю, що все ж не варто бути ідеалістом, і очевидно, що десь курс після закінчення воєнного стану буде слабшим, ніж він є в даний момент. Просто кажуть про те, що він може піднятися і до 50-60 гривень. І, власне, через те створюється ажіотаж на його покупку нині. Чи дійсно він може бути настільки великим? Я скептично ставлюся до таких прогнозів. Цифра 50 береться, напевно, зі стелі, оскільки вона є просто красивим великим числом, а не якимось є обрахованим. В даний момент у Національного банку України є золотовалютні резерви порядка 26-27 мільярдів доларів. Це надзвичайно багато. Якщо ви пригадаєте економічну кризу 2014-2015 року, то в лютому 2015 року, коли були бої за Дебальцеве, але також і був курс на готівковому ринку, мені здається, за 40, тоді був страшний ажіотаж. Тоді Нацбанк не мав чим гасити паніку. В нього не було резервів, які були на рівні 4-5 разів менше, ніж ті, які ми маємо зараз. Це був абсолютний мінімум. За ці 7 років Національний банк зробив хорошу роботу, поповнив резерви і підійшов до цього виклику, який ми маємо, набагато більше підготовлений. Як і, в принципі, вся банківська система. Ще хочу вас запитати про ту різницю в курсах, коли ти розраховуєшся безготівково і все-таки готівкою. Чи далі ці обмеження будуть діяти на карткові розрахунки чи ні? Чи згодом їх, напевно, теж швидше за все не буде, на ваш погляд? Ну, тут є така цікава ситуація, яка отримує багато критики. Коли людина розраховується за кордоном, чи це фізично розраховується в магазині десь у Європі, чи це онлайн щось купує, то банк проводить цю операцію по курсу, який він вважає за потрібне. Національний банк знизив ці обмеження, прибрав ці обмеження, і тепер, наприклад, по долару це 32,50, 32,70, по євро це відповідно трошки більше. При тому, що банк, коли проводить цю операцію, він купує валюту у Національного банку по офіційному курсу плюс 1%. Відповідно, заробіток банку на такій операції складає декілька гривень. Що, в принципі, є окей, зазвичай банки ж комерційні установи і не можуть працювати збиток. Але в ситуації, коли для решти ринку поставили 29-25, а банкам дали заробити на цьому, ця ситуація не є хорошою. І створилася велика проблема, це так званого готівкового туризму чи валютного туризму, коли люди шукають шляхи, це законні шляхи, купити валюту за кордоном готівково, чи це зняти в банкоматі, чи іншим способом перевести, отримати готівку в Україні і здати її по готівковому курсу. І, в принципі, мені здається, що тут десь Національний банк не допрацьовує. Тут потрібно було встановлювати більші обмеження по сумі зняття готівки на день. Це буде незручно для тих українців, які покинули нашу державу, але це десь прикриє цю от таку лазійку по виведенню без готівки в готівку. Ви сказали, що банки, комерційні установи, які все-таки потребують заробітку і заробляють, і на початку війни всі дуже хвилювалися за українську банківську систему, чи витримає вона це все, чи ні. Вже дивилися якісь перші результати, ніби ми досі заробляємо, все добре, я маю на увазі про банки. Яка ситуація, от власне, з цією банківською системою, чи все гаразд, чи є якісь такі банки, які можуть не витримати навантаження? Ну, в ситуації, коли українські міста бомблять і проводяться танкові атаки, навряд чи в кого-небудь може бути гаразд, в тому числі і в банківської системи.
Так, якщо там подивитися на деякі показники, то навіть можна побачити прибуток, але це, напевно, за рахунок січня і половини лютого, коли ми ще жили зовсім по-іншому. Зараз ж, звичайно, з кожним місяцем ситуація погіршується. Але це не значить, що в банківської системи є великі проблеми, які їй загрожують її стабільності. В плані грошей в банківській системі, особливо гривні, її дуже і дуже багато, рекордно багато. На відміну від 2014 року, коли в нас була велика кількість банків, які існували, видавали депозити вкладникам лише за рахунок нових депозитів, така ситуація сьогодні немає на місці. Це на ринку. Хоча в 2014-2015 році це були крупні банки, і їх всіх дуже болісно вивели з ринку. Сьогодні гривневі платежі проходять без проблем. Напевно, з поправкою на бойові дії, коли деколи буває просто недоступна там Приват-24 чи інші системи, це зрозуміло. Але кошти в банківській системі циркулюють. Їх є багато, і проблем із платежами через відсутність, брак коштів немає і не буде цього разу. І це дуже суттєвий момент, який відрізняє 2014-2015 рік від сьогоднішніх викликів. Тобто, якщо чи значить це, що абсолютно всі банки переживуть цю ситуацію? Ні, тому що завжди є якісь банки, яких ситуація є гірша, але це, напевно, банки, які далеко не всі українці знають чи чули, а невеликі банки. Що стосується великих банків, державних банків, тут проблем я не бачу. Тобто, якщо підсумувати, то депозити нині не страшно класти в чи не будь-який банк український, правильно? Все буде гаразд. На час дії військового стану плюс 3 місяці після його закінчення діє 100% гарантія на депозит. Якщо так станеться, що якийсь банк буде виведений з ринку з тих чи інших причин, то вкладник отримає повністю всю гарантовану суму. Закінчиться війна, пройде 3 місяці, і вклади будуть гарантуватися в сумі до 600 тисяч гривень. Це є дуже багато. Одна єдина проблема із вкладами – це те, що ставки за ними є низькими. Вони не покривають інфляцію, тому що банкам нема такої ситуації, як в 2014 році, коли вони було дуже потрібні гроші. Зараз цих грошей є багато, відповідно, ставки є нижчими за інфляцію. І це є трошки проблема для тих, хто хоче заощадити. Люди не бояться класти гроші на депозит? Чи навпаки почали останнім часом, коли зрозуміли, що цього бліцкригу за кілька днів не буде, навпаки забирати гроші з банків? Не зовсім так. Люди не схильні зараз класти гроші на довготривалий період. Скоріше, це кошти, які так звані до запитань, які можна зняти у будь-який момент. Багато банків пропонує відсотки і по таким вкладам. Це небагато, але це зручність для людини, вона може в будь-який момент зняти. І, в принципі, по статистиці ми бачимо різке збільшення коштів населення в банку. Це контрінтуїтивно, у нас війна, страшні речі, але кошти в банках зростають. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що багато бізнесу поступило по-людськи, виплатило своїм працівникам зарплату навіть наперед. Відповідно, в них на рахунках багато грошей одномоментно з'явилося. Плюс виплати військовим, поліції, які під час дії військового стану зросли на 30-100 тисяч гривень на місяць. Це немаловажно грошей. І також це зміна поведінки людей. Люди не готові витрачати надміру все, що в них є. Вони будують певну подушку безпеки, тому що ніхто не знає, що буде завтра, є невизначеність, і за рахунок цього банки бачать, як кошти населення зростають, вони їх витрачають повільніше. Якщо говорити про фінансову систему, в принципі, зараз, то люди обговорюють дві теми. Перша – це, звісно ж, долар, євро та їхні можливе зростання. І друге – це завершення кредитних канікул. Теж така топ-тема в обговоренні. Хочу, аби ви детальніше про це розповіли.
Що стосується курсу, в принципі, це ми вже обговорили. Покрили. А якщо про цей момент я хотів би звернути на різницю між курсом долара і євро, на яку менше напевно звертають люди. А тут відбулася досить цікава ситуація. В якийсь момент курс гривні до євро був міцнішим ніж на 23 лютого. З чим це пов'язано? Що в попередні 2-3 місяці євро до долара дещо девальвувало. Це пов'язано з тим, що ставки в Сполучених Штатах зростають. Ну і з дуже очевидною причиною це проблеми у Європейському Союзі, пов'язані із російською військовою агресією, пов'язані із і мігрантами з України, пов'язані із тим, що їм доведеться різати економічні відносини з Росією, що означатиме для них деяке сповільнення економіки. І в результаті ми бачимо, що курс раніше за 1 євро давали долар 13 центів, тепер в якийсь момент давали 1 долар і 5 центів. Тобто досить суттєва, як для такої пари валют, є зміна курсу, різке коливання. Що стосується банків і кредитних канікул, то ну тут зрозуміло, що якийсь момент часу для населення зробили, банки пішли на такий жест доброї волі, оскільки ну людям було не до того, щоб обслуговувати свої борги. Люди багато хто просто намагався вижити, потрібні були кошти, і такі речі були і зрозуміли. Але для того, щоб банківська система працювала, продовжувала існувати, їм продовжувала платити кошти за депозитами, за вкладами, потрібно і щоб були надходження. Відповідно, банки поступово повертатимуться до нарахування відсотків за вкладами. І тут тільки питання для кожного конкретного банка, наскільки він є щирим чи не щирим зі своїми вкладниками, наскільки він може їм пояснити, що в принципі це було тимчасове явище і потрохи треба повертатися до більш нормальної ситуації, коли вкладники платять за своїми боргами. Інакше тої міцної банківської системи, яку вдалося побудувати за попередні 5-6 років, вона може дати тріщину. Просто знаєш, що дуже багато людей втратили роботу досі на тих територіях і Київської області, і Чернігівської області. Люди там, знаєте, де-не-де зводять ледь кінці з кінцями. І от питання дуже часто виникає, бачу, в соціальних мережах. Чи можна якимось чином для от певних людей, не для усіх, звісно, заморозити, наприклад, там виплату кредиту чи ще щось таке. Наскільки це реально? Я думаю, що в принципі це реально, і тут знову ж таки залежить від кожного банку. Банк – це бізнес, який надає сервіс. Хтось його надає дуже гарно обслуговує, хтось його надає ну як попало. І багато українців стикаються з ситуацією, коли банки не входять в їхнє становище, коли дійсно втрачають роботу, втрачають житло. Банк це в принципі верифікувати не може. З іншої сторони, банки також, напевно, скаржаться на ситуацію, коли люди не платять за кредитом, хоча вони це можуть зробити. Вони ж бачать їхні витрати, вони бачать, розуміють, що це за клієнт, і, можливо, є така спокуса скористатися загальною ситуацією в країні для того, щоб отримати канікули по кредиту. Що теж і відрізнити ці дві категорії людей для комп'ютера, для людей, які сидять в банку, є досить складно. Ще хочу вас перепитати вже на сам кінець, бо на початку війни всі говорили, що дуже вигідно для української держави, якщо будуть розраховуватися безготівково, картками. Станом на сьогодні це досі актуально чи ні? Це залишається актуально. До 24 лютого ми жили в світі, в якому можна було, ну принаймні у великих містах, не брати з собою гаманець. Можна було розраховуватися просто телефоном без готівково, і велика кількість точок дозволяла це робити. Початок повномасштабної агресії, в принципі, наштовхнув на думку, що завжди треба мати при собі якусь подушку безпеки у вигляді готівки.
Так, тому що ну ситуація може бути дуже непевною. В якихось місцях не було ні електроенергії, тобто там фізично не могли бути можливими карткові безготівкові розрахунки. Але також треба і зважати на безпекові питання, оскільки ну великої суми готівки з собою возити, коли мільйони людей їздять по всій країні в пошуку більшої безпеки, це теж не є варіант. Потрібно для кожного визначити, в якій ситуації знаходиться людина, скільки їй готівки потрібно, а решту, напевно, залишити для безготівкових розрахунків. Ще тут теж буде багато проблем для клієнтів, оскільки закінчуються терміни дії карток, їх важко перевипускати, і якщо фізичний розрахунок у супермаркеті, скажімо, має проходити без проблем по картках, який термін дії закінчився, банки його продовжили автоматом, то при розрахунках онлайн, де потрібно ввести термін дії, вас може просто система не пускати, оскільки буде бачити, що термін закінчився на цій картці. І це там, звичайно, є така проблема, напевно, не найважливіша на фоні всіх інших проблем, які є в Україні і її економіки. Але це теж якийсь момент, про який варто пам'ятати. Гаразд, дякую вам за цю розмову, дякую, що роз'яснили і врешті заспокоїли людей, які, от якщо говорити про курс, були певні, що буде 50 і більше. Дякую вам, нагадаю вам, наші телеглядачі, що разом зі мною по відеозв'язку був Михайло Демків, фінансовий аналітик групи ICU. Дякую вам, що залишались з нами по той бік екрану, залишайтесь 12-м каналом «Все буде Україна».